Зухвала втеча небезпечного в'язня з тюрми закінчилася поразкою. Мецен взяв заручника і погрожував тюремним наглядачам поясом з фальшивою бомбою. Біля в'язниці утікач застрибує у білий фургон до незнайомця. Випадковий свідок Френк Дженсен розповів, коли проходив повз фургон, зненацька з'явилися поліцейські. Я йшов зі своєю дівчиною, ми прямували в наш місцевий центр. Пройшли половину шляху, коли до нас під'їхав білий фургон, а через 10 секунд його оточила поліція. Їх витягли з машини, наставили зброю і всі лягли на землю. Нас, звичайно, попросили піти, що ми одразу і зробили. На злочинця одразу наділи кайданки, посадили на узбіччі, чекаючи приїзду саперів. Весь час він перебував під прицілом снайперів. Собака-підривник оглянула пояс. Нічого не вказувало на те, що в ньому була вибухова речовина. Спецоперація тривала 3 години. По обіді біглець знову повернувся до в'язниці. Небезпечним злочинцем-втікачем виявився винахідник Петер Мадсен, якого засудили на довічне ув'язнення за вбивство та розчленування журналістки. 30-річна Кім Вале готувала матеріал про найбільший приватний підводний човен «Наутілус», творцем якого був Петер Мадсен. Довжина субмарини становила 18 метрів, а вага – 40 тонн. Десятого серпня 2017 року Кім Вале разом з Мадсеном піднялися на човен. Тоді її востаннє бачили живою. Наступного дня Мадсена врятували у відкритому морі. Його субмарина затонула, але Кім Вале разом з ним не було. Пошуки журналістки тривали понад тиждень. Розчленоване тіло дівчини виявили в прибережних водах Балтійського моря. Спочатку Мадсен стверджував, що висадив журналістку на берег ввечері того ж дня. Пізніше заявив, що Кім загинула в результаті нещасного випадку на підводному човні. Під час судового процесу вбивця не визнавав своєї вини. У той же час підтвердив, що розчленував тіло журналістки, поховавши останки у морі. 2 роки тому суд приговорив вбивцю до пожиттєвого ув'язнення. Перебуваючи у тюрмі, Петер Мадсен встиг одружитися на Дженні Курпів. В минулому російська активістка, яка попросила політичний притулок у Фінляндії. У жорстокому вбивстві журналістки Кім Вале Петер зізнався лише через 3 роки.